Вітаю всіх на каналі DFD. Сьогодні готуватимемо всіма улюблений плов. Зазіхатись на якийсь оригінальний рецепт я не буду, так як варіантів приготування плову нескінченна кількість. Ми ж сьогодні з вами приготуємо домашній плов, який буде дуже смачний, ароматний, насичений, а головне розсипчатий. Тому пропоную почати. Спершу потрібно підготувати овочі. Нарізаю моркву півкільцями. Далі нарізаю цибулю. Її потрібно нарізати кубиками. Розмір кубиків може бути великий, до сантиметра. Два зубчики чеснику спочатку потрібно розчавити ножем, а потім нарізати. Тоненькими кільцями нарізаю гострий перець чилі. Додам один болгарський перець. Розрізаю його навпіл, також нарізаю кубиками. Нарешті черга м'яса. Для того, щоб плов не був жирним, я обрала свинячий биток. Його потрібно нарізати кубиками. Спочатку я нарізаю на ось такі шматки, завтовшки до 2 см, потім смужками і на кубики. На гарно розігріту пательню додаю олію та додаю небагато вершкового масла, приблизно до 20 г. Додаю сюди ж нарізану цибулю, моркву, нарізаний болгарський перець, та гострий перець чилі. Все гарно перемішую, воно має стати золотистого кольору. На цій стадії смаження додаю часник та додаю приправи. Я використовую приправу до плову. Якщо у вас немає такої приправи, ви можете підібрати спеції самостійно. Готуватиму м'ясо я в кастрюлі, в якій буде готуватись плов. У мене чугунна кастрюля, в яку я налила олію, і тепер додаю м'ясо. Вона має бути дуже гарно розігрітою. М'ясо потрібно підсмажити до рум'яної скоринки.
Коли м'ясо вже підрум'янилось, додаю суміш овочів з пательні до каструлі і все гарно перемішую. Тепер потрібно додати рідину. Я завчасно зварила курячий бульйон та додаю в кастрюлю. Якщо у вас немає курячого бульйону і ви хочете використовувати звичайну воду, тоді вам варто замість свинячого битка взяти ребра, щоб смак був більш насичений. Додаю солі. Сіль додаєте за смаком, але на цій стадії у вас страва має вийти солонувата. Після того, як ви кинете рис, він в себе зайву сіль вбере і страва буде якраз гарно смакувати. Додаю ще приправи до плову, або, як я вже казала, суміш спецій за вашим смаком, та гарно розмішую. Накриваю кришкою, ставлю на маленький вогонь та готую 40 хвилин. Коли пройшло 40 хвилин, додаю рівномірно в каструлю рис. У мене звичайний довгозернистий рис пропарений. Кришкою не накриваю, а залишаю на маленькому або трішки менше середньому вогні, щоб воно закипіло. Рис має варитися всього-навсього 20 хвилин. Через 10 хвилин перемішую все, що є в каструлі. Тим часом наріжу зелень, нею я буду прикрашати страву. Після перших 10 хвилин я його помішую раз на 3-4 хвилини, щоб він не чіплявся до дна каструлі. Пройшло 20 хвилин, накриваю рушником каструлю та закриваю кришкою і залишаю його відпочивати. Ось виходить такий рис. Дуже ароматний, смачний та насичений. Тепер за традицією потрібно скуштувати. Що тут куштувати? Тут їсти треба. Плов вийшов дійсно дуже смачний, дуже пряний. У мене спеції, як ви знаєте, з барбарисом. Барбарис дуже дає гарний кисленький відтінок, мені дуже до вподоби. Овочі дуже м'які, м'ясо дуже м'яке, дуже приємно їсти. Найголовніше те, що він не вийшов жирним. Важлива складова приготування гарного плову, для того, щоб він у вас не злипався, був розсипчастий, був смачним. Найважливіше перше, те, що всі інгредієнти ви маєте зважити або виміряти, щоб вони були в правильних пропорціях. Правильний час приготування. Це теж дуже важливо. Я в описі під відео залишу сам рецепт, там будуть всі грамовки, будуть чітко прописані співвідношення води до рису, до спецій, до всього. Це все буде прописано, і тому, якщо ви хочете, щоб він дійсно вийшов, то варто тоді повністю повторити всі дії саме за рецептом. Ось такий чудовий домашній плов ми приготували, він дійсно смачний, він розсипчастий, він дуже пряний і його варто спробувати повторити. Я вам вдячна дуже за перегляди, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал.
А найважливіше готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.